кілька років роботи, дослідження архівних матеріалів, унікальні пам'ятки. А днями книга під назвою «Ужгородський некрополь Кальварія» побачила світ. Ті, хто не знає свою історію, не береже її, то ця спільнота не має перспективи. Немає перспективи. Тут зібрались люди ті, кому цікава історія свого краю, хто переживає, вболіває за край. І все те, що робиться на теренах Закарпатської області. Сьогодні в нас не просто захід, а вечір пам'яті. Працювали над виданнями знані історики-краєзнавці області. Вони ж зібрали цінні відомості про історію всіх ужгородських кладовищ. Кальварія для мене свята. Там спочивають вічним сном мої родичі. Там чекає місце і для мене, і для, думаю, дуже багатьох ще людей. Але крім Кальварії є ще й багато других кладбищ, які, де поховані відомі наші земляки, ужгородці. Значить, я кажу, обійди, подивися, опиши, і тоді буде все. На сторінках книги згадали і людей, що поховані там. Зокрема, видатних закарпатців, державних і громадських діячів, митців, науковців, лікарів. Чимало ужгородців вже читали попередні роботи Людвіга Філіпа, тому істориків на презентації буквально оточили, бажаючи придбати видання. Я дуже задоволений, що я прийшов на зустріч з такою творчою людиною і бажаю йому і надалі творити і радувати нас цікавими виданнями. Багато цікавих фактів із дослідження істориків у книгу не увійшли, тож автори мають підстави вважати, що видання матиме продовження.